Друзі, вітаю вас на сейшені. Сьогодні, напевне, вперше за весь проект ми поспілкуємося на таку цікаву тему, як переклад. Переклад книжок про сценарство та письменництво. В цій темі нам допоможе та й розповість про свій особистий досвід Денис Корбатюк. Він, до речі, переклав всі книжки. Всі, напевно, чи не всі, по Варкрафту для Мольфар. Не всі. Вітаю тебе ще раз, дякую, що долучилися до сейшену. Дякую, що запросили. Як завжди, з самого початку, що надихнуло і чому саме переклади? В принципі, і моя діяльність як перекладача і як письменника, вона дуже переплітається. Це, мабуть, почалося ще з дитинства, коли, мабуть, десь ще в дитячому садку мені дуже подобалося вивчати англійську мову, оскільки я був з дитинства білінгво із російськомовної родини, але з україномовними бабусею і батьком. І, в принципі, якось було, що в Запоріжжі всі розмовляють російською на телебаченні, українською. І я, мабуть, всотував в себе різні мови, тому мені було цікаво досліджувати мову, і англійська мені з дитинства дуже подобалася. Коли в 7 років мені у 2001 році купили комп'ютер, то я дуже сильно занурився у комп'ютерні ігри. І дуже довгий час це була переважно моє хобі. Я багато переграв у комп'ютерні ігри в нульових роках, і, мабуть, десь до 12-го року я переважно віддавав цьому майже весь свій час. Паралельно я також дуже любив читати комікси, книжки. Тому, в принципі, я дуже занурювався у всі ці історії. Я розумів, що найбільше мене цікавить саме сюжети. І ще в дитинстві, оскільки я дуже любив комп'ютерні ігри, я думав, може стати розробником комп'ютерних ігор, як завжди це відбувається у багатьох геймерів. Але потім я зрозумів, наскільки це дуже важкий процес, і що насправді, як я вже сказав, мене найбільше цікавлять історії. Тому ще потім, коли в 12-му році в мене вже був більш-менш такий старенький комп'ютер, я не міг грати у нові ігри, я дуже занурився також у кінематограф, який я також дуже любив, і подумав, після того, як закінчу школу, можу стати режисером. Але оскільки я був налаштований, що якщо я буду творити якусь творчість, то вона буде виключно україномовною, то ясна річ, що у роках до Євромайдану це здавалося не дуже прибутковою справою. Тому я пішов вчитися на юриста, що було дуже неочікувано, але я думав, що якщо я, мабуть, буду займатися якоюсь роботою, в мене буде час для дозвілля, де я буду писати книжки. Тому першу свою книжку я почав писати ще, мабуть, у 12-13 році, і вона досі не дописана. І я, мабуть, навряд чи до неї колись повернусь. Але отак я до цього всього йшов, що мене надихали історії. Паралельно я розумів, що, знову ж таки, я любив мови. І десь у році, мабуть, 2009-му, коли я грав у «Відьмака першого» на комп'ютері, я зрозумів, наскільки моделька Весеміра схожа на Богдана Ступку. Я таки думав, якби був український дубляж, то його 100% мав би озвучувати Богдан Ступка. І в мене вкласнуло такий, а чому нема українського перекладу цієї гри? І я якось почав дивитися, що, в принципі, перекладів ігор немає. І я так подумав, що, мабуть, це була б дуже цікава тема для дослідження. У 2011-му, здається, я долучився до команди модоробів, які робили мод на базі гри Mountain Blade. Дуже класна гра. І на її базі, насправді, дуже багато модів, тому що там дуже легко робити моди. Я долучився як автор квестів, і паралельно так само я запропонував перекласти цю гру українською. Це був мій перший такий, мабуть, переклад. Він займав мене дуже багато часу. І насправді вийшов, мабуть, не дуже хороший. Але це той проєкт, на якому я зробив свої перші кроки як перекладача і як письменника, тому що я придумував квести, і мені прям дуже подобалось придумувати якісь і діалоги, і саме як структурно будуть розбиті квести на базі цієї гри, мені це прям дуже, дуже сподобалось.
На жаль, мод цей називався «Честь і слава», він був про козацтво. І, на жаль, чомусь, хоча наша команда сформувалася на платформі гуртом, на форумі, це був, мабуть, чи не єдиний, або чи не найбільший торрент-трекер україномовний, куди стікалося вся україномовний контент. Тоді до Майдану ми це насправді не вважали не стільки піратством, скільки куточком, де можна зберегти щось україномовне. Але чомусь там ми не виклали цей мод. Ми його виклали на сайті Berloga.net, може якісь діди ще, як я пам'ятаю його, він закрився і відтоді якось він і загубився. Але, в принципі, я не дуже засмучений, тому що сценарій квестів в мене досі на компі є, переклад був там не дуже, тому таке. А от стосовно перекладів, ти зазначив, що в тебе юридична освіта, а от освіта пов'язана саме з перекладською діяльністю в тебе є? Так. Це моя друга освіта, але насправді юрист я був так собі. Я вчився 7 років на юридичному, щоб попрацювати 2 місяці і зрозуміти, ні, що не то. Я просто думав, що якось я пішов після школи, після 9 класу, і якось в режисерське мені бабуся сказала, ти не заробиш грошей. А я звик слухати свою бабусю, на жаль. Потім я думав, окей, поступлю, а там якось розберусь. Поки буду студентом, напишу книжку і стану відомим письменником. Замість цього я перші кілька курсів прогуляв, протусив, і в принципі було прикольно. А потім я захопився перекладацтвом коміксів, і замість того, щоб вчитися юриспруденції, я перекладав комікси і читав комікси на парах. Було цікаво. Як, в принципі, я до цього пішов? А вже пізніше я вирішив, що коли я вже став більш-менш насправді досвідченим перекладачем і професійним перекладачем, я думаю, а раптом я щось пропустив і, може, варто повчитися на перекладацтві. Я поступив, поняв, що, в принципі, там нічого нового не буде, але отримав освіту і по цьому напрямку. Тобто, з того досвіду навчання в вищому закладі по перекладацькій діяльності, в принципі, сильно не дало тобі якогось бекграунду? Ти вже на той момент був діючим перекладачем? Так. Тобто це я зайшов якось з чорного боку, я так не рекомендую, тому що насправді, я думаю, я б швидше знайшов роботу як перекладач і швидше би зрозумів те, що я зрозумів на практиці. Тобто це та річ, яку, мабуть, перекладачу варто знати, але от просто я пішов якось якимось тернистою стежкою. Отак от. Як взагалі я прийшов до перекладацтва? Насправді, вже більш-менш професійного. Після того, як я перекладав гру, я побачив, що, в принципі, вже формуються якісь команди перекладання ігор. Я зрозумів, що окей, це теж такий напрямок більш-менш вимальовується. І в 13-му році стався, власне ж, Майдан в кінці 13-го року. Я, насправді, дуже був націоналістично налаштований у шкільні роки і дуже слідкував за всією українською темою. Але дуже розчарувався у 2010-му, коли президентом обрали Януковича. І я подумав, що, мабуть, ми нічого доброго, нічого з цього не вийде, тому що Янукович одразу почав дуже жорстко пресувати культуру. Я зрозумів, що, мабуть, я розчарувався. Зрозумів, що, мабуть, нічого не буде. І трошки підзабив на це, не дивився новини, нічого. Пішов повністю в свою зацікавлення віддав метал-музиці. Більше цікавився цим. А потім просто в 13-му році якось випадково включив телевізор, а там Янукович розказує про євроінтеграцію. Я такий, щось я пропустив. І потім почалося те, що він відкатив це. Почався Майдан спочатку в Києві. Оскільки я пам'ятав на той час ще помаранчеву революцію і розумів, що навіть якщо щось у Києві зміниться, це навряд чи щось зміниться в Запоріжжі. Так само я був дуже скептично налаштований до свого рідного міста в плані проукраїнськості, тому що було, знову ж таки, проспект Леніна, пам'ятники комуністам, росіянам, дуже було колонізоване місто, скажімо. Зросійщення, яке було століттями, дуже складно його вивести. Так. Це не одне покоління має пройти, але мають бути і додаткові якісь кроки зі сторони суспільства і зі сторони також політики. Так. І я розумів, що поки що цього всього немає, але коли в кінці 13-го року
Євромайдани почали з'являтися не тільки в Києві, а й в інших містах. Я з цікавістю пішов подивитися, що там у нас у Запоріжжі. І почав змінювати думку про своє рідне місто, тому що я бачив, скільки людей насправді приходять на ці, проводили кожен раз на тиждень або 2 рази на тиждень, кожні вихідні. І я бачу, що все більше і більше людей приходять, і все більше і більше людей, насправді, в моєму рідному місті є моїми однодумцями в цьому плані, що ми маємо відходити від Росії і будувати, власне, українське суспільство у Запоріжжі. І в Україні, в принципі. Тому, власне, я дуже багато часу провів цією, ну, скажімо так, активістською діяльністю в Запоріжжі. Долучився до цього Євромайдану, ми билися з міліцією, штурмували облраду, було прикольно. Потім долучився до самооборони Запорізького Євромайдану. І якось я почав думати, що, мабуть, україномовна культура може знову розквітнути. І коли після вже перемоги Євромайдану в 2014 році я зрозумів, що якщо я не займуся україномовною культурою зараз, то вже ніколи не буде кращого моменту. Тому що була максимальна підйом зацікавленості, з'являлося багато україномовних гуртів, україномовне там, ну, воно було всюди. Тому я зрозумів, що от нарешті я в тому суспільстві, в якому я хочу творити. Я намагався, і, як я вже сказав, і писати, і щось мені не дуже виходило, на мою думку. Можливо, мені просто не вистачило впевненості у собі. І я розумію, що, мабуть, це моя помилка, що я не дожав себе, щоб я зробив якийсь готовий твір і видав його. Тому що я розумію, що... Тоді я вирішив, що мені бракує досвіду, треба ще пожити, попрацювати, подумати, як це все, повчитися писати. І ти одразу вирішив почати з якогось об'ємного твору великого? Ну, як і всі, мабуть, письменники починають, мабуть, з роману. Не завжди. Тому, мабуть, мене. А чому ти розглядав собі варіанти якихось маленьких новел, щоб прощупати почву, подивитися, випрацювати якийсь свій манер писати? От саме, мабуть, не вистачило впевненості у собі. Впевненості в своїх силах. А який саме напрямок або жанр? Фентезі. Я обожнюю фентезі з дитинства. Тобто, коли я, якщо трошки повернутися назад, розповісти про дитинство, то коли я з дитинства там дивився «Володар перснів», «Піратів Карибського моря», я розумів, що моя душа до цього схиляється. Да? І в іграх переважно я дуже любив саме фентезі, хоча й фантастики, там цього теж вистачало. Але... То в тебе як? Не вистачило терпіння зробити цей об'ємний матеріал? Чи якісь інші проблеми, з якими ти зіштовхнувся, і ти такий, ну, не на часі, не готовий? Зараз я вже розумію, що, скоріш за все, десь в мене є якась... Не скоріш за все, в мене є легка форма розладу дефіциту уваги. Через це мені дуже складно щось, в принципі, починати і на чомусь... Довго фокусуватися. Да. Тобто я маю зайти ось цей от... хвилю якусь. Да, у хвилю, і коли я вже зосереджуюсь, то я починаю лупашити. Але мені знадобилося дуже багато років, щоб зрозуміти себе, як працює мій мозок і як працює все це. Цьому мені насправді допомогло і перекладацтво теж. А от на той час мені не вистачило розуміння себе і віри. Я розумію, що, мабуть, це неправильно, тому що я на той час подумав, що мені треба навчитися, і тоді в мене щось вийде. А зараз я розумію, що мені треба було тоді працювати, тому що, окей, я багато чого навчився, і зараз в мене виходить, на мою думку, дуже добре. Але зараз я пишу з точки зору себе сьогоднішнього. Так, як я би написав 10 років тому, я вже не напишу, тому що в мене інший вже досвід мислення. Да. І як би в мене вийшло тоді, я вже ніколи не зрозумію, ніколи не дізнаюся. Я розумію, що ті книжки, які я хотів написати тоді, зараз я не напишу, тому що вони мені вже настільки цікаві, і сюжети не так цікаві, і погляд на персонажів не такий цікавий. Тобто вони різні. Я не абсолютно, але дуже відрізняюся від себе 10-літньої давності. І мені трошки сумно, що той хлопчина нічого не видав.
А от, на твою думку, була б така проблема? От, до прикладу, наразі ти працював з великою кількістю творів, які ти перекладав, і все рівно у тебе є надивленість, кількість контенту, який через тебе проходить саме в друкованому форматі. І коли ти створюєш щось своє, ти можеш чимось надихатися і щось вбирати. Де вже це може бути умовний каламбур всього, що ти бачив і перекладав в твоїй книжці, і де можна захопити свою якусь унікальність, яка могла бути, до прикладу, коли б ти тільки починав свою діяльність ще раніше. От на твою думку, якщо повернутися саме до свого твору, зрозуміло, що він буде відрізнятися, напевно, це потрібно з самого початку по-новому це писати. Чи ця діяльність перекладача, вона вплине позитивно чи негативно на тебе? Думаю, позитивно. Чому? Тому що, в принципі, як була така книга, називається «Кради як митець». І, в принципі, там написана дуже правильна річ, що насправді в нашому теперішньому світі немає нічого абсолютно нового. Ти або свідомо, або несвідомо на чомусь та ґрунтуєш свою творчість. Або на власному досвіді, або на ти надихаєшся творами інших. Тому, в принципі, насправді, можливо, тоді мене це і лякало, що я чимось надихаюсь і не можу придумати щось своє, хоча насправді треба було просто, якщо ти надихаєшся, ти просто маєш дати якийсь свій власний погляд. От в цьому полягає в творчість. На тому, що ти маєш придумати абсолютно щось таке, про що ніколи ніхто не знав. Ти якраз навпаки маєш просто вкладати якийсь свій погляд і, скажімо так, ділитися тим, чим, якщо тобі є щось сказати, якщо ти хочеш цим поділитися своїми думками і своїм уявленням. Повернімося до того ж «Відьмака». Якщо я, знову ж таки, зайду трошки здалеку, чому я так дуже люблю цю серію книжок, то коли я починав цікавитися фентезі в дитинстві, то я більше бачив цікаву фентезі у комп'ютерних іграх, ніж у книжках. Тому що там була готика, там був «Принц Персії» і «Варкрафт». Я бачив дуже такі дорослі, серйозні і неоднозначні сюжети. В той час, коли у книжках, по-перше, там було багато в нас російської завалено книгарні абсолютно другосортними книжками. А по-друге, я бачив, я дуже люблю Толкіна. І насправді зараз, побувавши на війні, я розумію його краще. Я розумію, чому він писав так. Але на той час мені здавалося, що це надто просто, що є просто зло і є добро. І це якось надто просто, і реальний світ не набагато складніший. Зараз я розумію, чому він так умовно це поділив, тому що іноді, особливо на війні, ти стикаєшся з тим, що є реально абсолютне зло, ірраціональне, і він хотів оце описати. Він описував насправді свій досвід в Першій світовій. В той час мені здавалося, що от у іграх багато дуже такого серйозного, цікавого фентезі, а в книжках не вистачає. І от «Гобіт», він мене відкрив шлях у книжки, а потім у 2007 році, коли я дізнався спочатку вийшов перший «Відьмак» і гра, я дізнався, що це за мотивами книжок. Я прочитав книжки, і вони просто зірвали мені башту, я зрозумів, що це не просто те фентезі, яке я шукав у книжках, це не просто те фентезі, яке я хочу читати, це те фентезі, яке я хочу сам писати. Тому, в принципі, Сапковський на мене повпливав дуже сильно і на мою творчість. І це, чому я так дуже люблю цю серію книжок і цей всесвіт, в принципі. Але ж насправді Сапковський дуже що мало придумав в плані, скажімо так, небаченого ніколи у своїх творах. Насправді, він скомпілював дуже багато всього. Він, як вже не пам'ятаю, хто це казав, але «Відьмак» – це насправді витвір його енциклопедичних знань з фентезі. Тому що, як він прийшов до цієї ідеї, що є казка польська, де чоботар перемагає дракона. І такий, а чого ж це робить чоботар? Це має робити професійний вбивця чудовиськ. І він до цього прийшов, і потім у всіх цих книжках насправді дуже багато видно, що там загальнослов'янської багато історії. Не історії, міфології, суто польської культурних якихось відсилок або сюжетів. Знову ж таки,
перші збірки оповідань – це переосмислення казок братів Грімм. Скандинавської міфології і особливо, дуже особливо, це історія короля Артура. Артуріанщини там дуже багато в усьому. Вона пронизує цю книжку. І тому про це я і кажу, що насправді, чому я не думаю, що... Тобто так, можна загубити себе, якщо тобі нічого сказати. Якщо ти просто копіюєш щось і просто намагаєшся склеїти щось, що вже відоме, що вже популярне, і просто на цьому хайпанути. Але якщо тобі є що сказати, і ти можеш подивитися на щось під іншим куточком зору, то врешті ти загубишся. До прикладу, можу також згадати, є такий фільм, мій улюблений, насправді, приклад, як утворюються іноді дуже класні ідеї. Коли ти береш одну класну ідею і другу класну ідею, ніби як непоєднювальні, а ти їх з'єднуєш, і в тебе виходить щось дуже класне. Ось приклад. Фільм «День бабака». Угу. Насправді ж дуже цікавий концепт. Чувак просто прокидається і переживає один і той же день. Постійно і постійно. От беремо цей концепт, склеїмо його з фільмом жахів, наприклад, «Крик». І виходить, я дуже люблю цей фільм «Щасливого дня смерті». Я зрозумів, так. В принципі, тобто всі розуміють, звідки ці ідеї, але ж вони працюють. А виглядає як унікальний проєкт, якщо взяти в жанрі саме горор. Так, і потім від цього ж режисера, якщо не помиляюсь, вийшла, не пам'ятаю вже, як той фільм називався, але він взяв «Шалену п'ятницю» і знову ж таки... Друга частина, але більш вже намучена. Ні, друга частина, там вже більш наукова фантастика, а в нього, я не пам'ятаю, або «Химери» фільм називається, або якось так, там ще Вінс Вон грає. Напевно. Там в чому прикол? Там він взяв тож «Шалену п'ятницю», або там, де тілами міняються, і знову ж таки з фільмом жахів склеїв, де маньяк-вбивця і звичайна дівчина міняються тілами. Типу, чувак просто бере вже існуючі ідеї, але інтерпретує так, і от вам цікавий приклад. В принципі, як приклад, можна було б навести багато всього, але я вже забув. Давай з тобою повернемося до перекладацької діяльності. Є приклади, ти вже зазначив, що це вже як офіційний переклад. А розкажи, будь ласка, саме про переклад коміксів, про цей шлях. От, власне, так, на чому я зупинився, на тому, що в 2014 році я подумав, що треба щось робити. І я думав, окей, фільми перекладають. Ігри теж, в принципі, є. Чого ще, де я можу десь якось проявити себе? І, в принципі, коміксами я теж цікавився ще з дитинства, особливо, в мене була велика колекція, там, Мікі Маус, комікси по качиним історіям, шикарні просто. А десь у 2010 році я натрапив на французько-бельгійський, а точніше іспанський, комікс «Блексет». І я його читав в англійському виданні, і він мені настільки сподобався, я побачив, що окей, є американські комікси, а є європейські, і вони дуже сильно різняться, і європейці прям роблять щось дуже-дуже серйозне і круте. Я запам'ятав, цей комікс, він прям мені припав до душі, і я через деякий час його переклав чисто для себе українською, щоб просто мені хотілося, щоб цей персонаж заговорив українською. А потім, знову ж таки, після 14-го року, в 14-му я подумав, що щось треба робити своє, і в той же час, може ви пам'ятаєте, вийшла комп'ютерна гра The Wolf Among Us. Я в неї пограв, я в неї закохався. Я дізнався, що це за мотивами коміксів. Я прочитав їх і вирішив, що мені прямо так захотілося їх перекласти. І оце все якось наклалося одне на одне. Зараз же в цьому відкритому доступі немає моїх перекладів цього коміксу, тому що ми тепер засуджуємо піратство. Але, знову ж таки, на той момент це було настільки піратство, скільки можливість перекласти комікси. На той момент українських видань коміксів не існувало. Навіть після 2014 року все одно російські книжки, російські видання коміксів, вони абсолютно давили наш ринок. І тому от в цей момент з 14 по 17 рік десь можна було щось таке робити, щоб популяризувати мистецтво коміксів. Насправді, коли я почав перекладати комікси і викладати їх
в широкий загал, в мене було дві мети. Перша – це популяризувати мистецтво коміксів серед україномовного спільноти. По-друге, популяризувати українську мову серед гік-спільноти. Ось так от, я думав зайти отак от. І в той же час я просто пригадую, наскільки це... Зараз я згадую з ностальгією той період, коли ще не устаканилось. От зараз ми живемо в період, коли україномовного контенту багато і всюди. А на той момент ми тільки от лупали цю скалу, і ми були не те, щоб, може, першопроходцями, але було багато спільнот, які намагалися популяризувати українську мову там чи там. І ми отак от всі спілкувалися, намагалися один одного підтримувати. І у нас була якась така, не знаю, спільнота, що от моя спільнота називалась там «Студія Ворон», я назвав, я ще людей взяв, які мені допомагали. Потім ми займалися коміксами. Потім була третя паралель, які теж займалися коміксами. Потім були там Funvox.ua. Були тут уже Денис Рандарос зі своїми каналами, який намагався перекладати відео на Ютубі. Був Адріан Зіпі, який так само перекладав Ютуб. Потім Тайлер Андерсон з Geek Journal, і Стругачка, і це все. Тобто, і ми всі якось або навіть іноді співпрацювали, або підтримували одне одного інформаційно. Це було дуже прикольно, коли от так от ми напівсі офіційно, але намагалися робити українською все, що є. Це було прикольно. І я не знаю, чи якось вплинула моя діяльність на популяризацію коміксів, але через деякий час, вже у 17-му році, коли до цього заборонили нарешті російські книжки, то почали з'являтися українські видавництва, які перекладають комікси. І от у 17-му році, коли я вперше приїхав на Комік-кон в Київ, то якраз це був вибух насправді, тому що не мій приїзд, а той комікс, а той Комік-кон, тому що тоді видавництво «Рідна мова» анонсувало, що вони працюють над DC. А видавництво Fireclaw анонсувало, що вони роблять свої комікси. І після цього почали з'являтися інші видавництва, які також перекладали Марвел. Мальопус, Вовкулака, які на той час не перекладали, а робили своє. Мольфар Комікс через деякий час. Багато з'явилося інших видавництв. І я зрозумів, що окей, ми зробили якийсь свій внесок, який-не-який. І на цьому можна закінчувати. Тепер естафета переходить до офіційних перекладів. І я почав займатися більше своєю творчістю, знову ж таки. Я ж кажу, воно все якось в мене переплітається все. У році так 2000, мабуть, 16-му. Якось я просто йшов в магазин, і мені нічого було робити. Я просто обдумував якісь історії і я придумав сюжет до якоїсь своєї лінійки коміксів на 6 випусків, і потім було прикольно її реалізувати. Але я настільки там багато всього придумав, що я подумав, що це якось надто складно. Спочатку варто було б щось зробити поменше. І на той момент запустився журнал «Чорний лев», присвячений коміксам, де були статті про комікси, і я так само писав туди статті, декілька. І там так само, за принципом, що це був журнал про коміксів і з коміксами, там публікувалися різні або маленькі випуски, або частини, якісь фрагменти коміксів. Зараз, якщо подивитися на цей журнал, насправді ти бачиш перші кроки багатьох коміксмейкерів сучасних, які стали вже більш-менш популярними, їх серед художників, серед сценаристів. Я подумав, що можна було б написати щось своє, яке буде абсолютно там коротке, і там буквально на кілька випусків розтягнути по кілька сторінок, якусь маленьку історію. Мені допоміг знайти художника Тайлер Андерсон з Geek Journal, в нього товариш Артем Бурлик малював комікси. Я йому запропонував свою ідею. Ідея полягала в тому, що це буде невеличка історія про подорож вікінгів. Нічого такого серйозного, нічого більш-менш глибокого, просто якась пригода. Але так вийшло, що через непевний брак досвіду я написав сценарій на 6 сторінок такий, що там надто багато було всього, і це на 6 сторінок це не намалюєш насправді.
І художник мені так і сказав, що це треба буде на 20 сторінок десь. Я такий, окей, давай тоді робити на 20. Це буде перший випуск. Я продумую ще 5 випусків, буде у нас 6 випусків. І знайдемо собі видавництво, яке буде видавати це синглами не в журналі. Він погодився, він намалював перший випуск. Як на мене, дуже класний досі. І ми вирішили, у нас є готовий випуск, і ми їдемо на Комік-кон шукати видавництво. Оце саме, власне, був той перший Комік-кон, на який поїхав у 2017 році. І ми вже з готовим коміксом почали шукати видавців. Я якраз тоді з видавців, які приймали роботи інших, саме українських авторів, були Вовкулака і UA Comics, який видавав на той час Андрій Данкович, мого друга, який так само дуже класний художник і автор коміксів. А там якраз видавництво UA Comics зацікавилося нашою роботою, і так от ми почали в них видаватися. Ми видали перший випуск, і на той момент я дуже занурився саме у сценарну роботу, і перекладацтво трошки відійшло на другий бік. Я, як я і казав, передав цю естафету професіоналам, але час від часу все одно перекладав якісь інші речі. Знову ж таки, паралельно з коміксом я перекладав дуже багато всяких таких дрібниць. Наприклад, до Рендероса я перекладав трейлери. Для Адріана Зіпі я переклав декілька випусків. Я сам йому запропонував ці відео, тому що там були дуже кумедні відео по Варгамеру. Йому, на жаль, зараз через багато років ці відео видалили з Ютуба, але на Телеграмі в нього можна це знайти. І так само в Стругачці я для Михайла Карпаня перекладав декілька серіалів, що теж дуже прикольний досвід. І я перекладав дуже класні речі, які мені дуже подобаються. Наприклад, ми переклали серіал «Еш проти зловісних мерців», який я дуже люблю, тому що серію «Зловісні мерці» і, в принципі, актора Брюса Кемпбелла я обожнюю. І ще є 2 проєкти, які я перекладав, які це взагалі дуже цікаво, тому що ми перекладали його, ну, скажімо так, це був аматорський проєкт, по суті, неофіційний переклад, але зараз він вже став офіційним. Це в мене таке вперше, коли ми щось робили неофіційно, але це офіційно. Тобто ми переклали мультфільм «Бетмен. Вбивчий жарт». Я переклав його і зробили дубляж шикарний. І так само я переклав для Стругачки серіал «Табу». І от ми це переклали, виклали, раділи цим всім, а зараз я дивлюся, що на Мегого вони є. Я такий дивлюся, окей, «Табу», «Вбивчий жарт», я включаю, і це мій переклад. Я такий, ніфіга собі, як неофіційний переклад стає офіційним. Мегого так от викупили, походу, у Стругачки. Тому якось я це просто розвивався як перекладач і як сценарист. І через який час, от я зайнявся сценарною роботою. Після того, як ми видали це мій комікс, який називався «Сага про сенсоносів», у UA Comics також стали пропонувати мені роботу сценаристом в інших проєктах. Там були і комерційні проєкти, і на замовлення, щось таке. І я от почав це робити. На той час я працював так само продавцем-консультантом у книгарні. І я зрозумів, що окей, я якось так йду, що я, в принципі, як я сказав, через чорні двері заходжу у цей культурний світ, як я і хотів. Я пишу, я перекладаю, і якось як я туди знову ж таки попадаю, і я звільнився з книгарні, почав повністю присвячувати сценарній роботі. І в якийсь момент мені написав Дмитро Данилюк з видавництва «Мальопус» і запитав, чи не знаю я перекладача, який міг би перекладати. Тому що на той момент видавництво «Мальопус» ще не було анонсовано. Вони взяли 2 тайтли і такі, окей, ти не знаєш когось? Я такий, я знаю себе, я би вам переклав щось. Вони дали мені на пробу дещо, і вийшло так, що у видавництві «Мальопус» вийшов мій перший офіційний переклад. Це був «Дедпул проти Таноса». Я знаю цей випуск, дуже шикарний.
Дякую, це було дуже важко працювати над Дедпулом, але я з того часу, це був такий... Тому я Дедпула так люблю, тому що, по-перше, для мене так він став символічним персонажем, що я... Так, і, до речі, це теж, ви можете бачити цей комікс, це робота якраз Дениса. Багато чого, я так розумію, було перекладено саме по Дедпулу. Загалом мною було перекладено 6 томів Дедпула, так. Можу, мабуть, трошки похизуватися, що навряд чи інший якийсь перекладач так багато переклав про Дедпула. Легко. Не буду казати це на 100%, але здається так. Станом на зараз, давайте так, щоб точно не приколопалися. І так, і тому якось мене все воно йшло в рука об руку. Я почав перекладати і для Мальопуса, потім UA Comics запустили свій відділ перекладених коміксів Other Comics. Я переклав там «Моторошні пригоди Сабріни». І якось воно все, я почав більше перекладати. Потім настав той прекрасний день, коли я познайомився з видавництвом Мольфар, з якими я дуже сильно спрацювався і спрацюю з ними досі. І от якось так. Так от я почав перекладати. А для Мольфара що саме перекладав? Спочатку вони мені дали на переклад... Взагалі, спочатку там була дуже кумедна історія. Ми познайомилися, те, що я стрільнув цигарку, Антон, і сказав, типу, а ви знаєте, що я приїхав? Слухай, так завжди. На курілці зароджуються грандіозні проекти. Це закон. Оце коли приходять за стіл, сідають перемовини, ні, там нічого не вирішується. Там вирішується все. Так, це був перший Комік-кон Україна. Я пам'ятаю, тоді зайшов, він був ще більш такий масштабний, ніж Комік-кон Київ. І ще нікого не впускали, тільки всі готувалися, і ми стояли вдвох курили. Я сказав, що типу, я сценарист, і вони сказали, що вони, можливо, хотіли б щось своє написати теж. І ми з ними познайомилися, а через деякий час вони запропонували і на переклад мені щось. Це було щось, що я дуже-дуже люблю. Комікс називається «Доктор Стрендж і Доктор Дум». Це один з перших саме графічних романів Марвел 80-х. Надзвичайно класна робота. Малюнок Майка Міньйоли. Але Міньйола, який ще молодий і не сформований в плані власного стилю. Тому це видно, що він дуже багато надихався Джеком Кірбі, але водночас прокльовується той самий Міньйола, який потім намалює Гелбоя. Це дуже така цікава робота з точки зору художника, але і сценарно воно дуже цікаво. Мені дуже подобається цей комікс. І після цього вони мені дали перекласти 3 томи «Сила темного кристалу». Дуже цікава штука, тому що вона, мені здається, недооцінена на українському ринку. Це продовження фільму «Темний кристал» 80-х років, легенди Голлівуду і, в принципі, лялькарства в США Джима Генсена, який робив неперевершені спецефекти для кіно 80-х. Це ляльки, аніматроніка. І от «Темний кристал» – це повністю зроблений з ляльок і аніматроніки фільм, фентезі. І от, власне, через багато-багато років вирішили зробити продовження у вигляді коміксів. І він теж там дуже класний малюнок. І от якось ми спрацювалися з ними, і коли через багато часу вони запропонували мені зайнятися перекладом книжок по Варкрафту, я був просто найщасливішою людиною на світі, мабуть, тому що Варкрафтом я захоплювався з дитинства. Це один з моїх найулюбленіших всесвітів. І мало того, що вони мені запропонували перекладати, то вони запропонували курувати цей проєкт, в принципі. Тому, відповідаючи на саме перше ваше запитання на початку, я не переклав не всі книжки, але я, як куратор цього проєкту, я слідкую за тим, щоб всюди була однакова термінологія. Ну і, в принципі, там слідкую, що, як, і де перекладається. Ти як головний редактор цього напрямку. Так, ну, в принципі, я себе не дуже хочу назвати редактором в тому плані, що я, як редактор, насправді, дуже поганий. У мене через... я іноді можу написати слово так, що я навіть не помічу, що там деякі букви переставлені.
або, знову ж таки, кому десь пропустити. Тому я от, власне, вважаю себе як куратором цього. Хочу ще повернутися до питання саме сценарію. Ми розуміємо, що написання тексту як художній твір – це одне, а от написання сценарію, мені здається, набагато складніше. Тому що в книжці ми можемо це передати словами, більш деталізовано, а от щоб інтерпретувати це в комікси, да, окей, там 70% це передає у нас графічно, але як підкреслити це словами так, щоб була і динаміка, і дія, і в той же час, щоб читач не загубився. От на твою думку, чи є якась, от, не знаю, якесь правило сценарне для коміксів, як простіше інтерпретувати будь-яку історію? Чи все ж таки це більш індивідуально для кожного тексту? Мені здається індивідуально, тому що якоїсь формули, мабуть, не існує в жодному. Типу, що в тебе на кожні 3 сторінки має бути якийсь екшен. Це ж залежить саме від історії, від того стилю. Але цікаво те, що коли ти пишеш прозу, як коли ти пишеш сценарій для коміксу, в тебе насправді, мабуть, працюють різні частини мозку. Тому що коли ти пишеш прозу, то ти напряму... Тобто і того підходу є свої плюси і мінуси. Можливо, щось в якомусь плані легше, щось складніше, але коли ти пишеш прозу, то ти от напряму з читачами те, що ти написав, те вони і побачать. Тому ти маєш розуміти, як правильно все це написати, і, в принципі, як вкласти у твір. Ти маєш думати не тільки про сюжет, але й про, власне, форму. В сценарному плані ти форму передаєш на художника. На монтажі підправді. Це от в художньому варіанті. Художник це підправить. В принципі, десь так. Тому що, але все одно ти як сценарист маєш дати художнику, в принципі, з чим працювати. Розкадровку якусь. Так. В цьому плані, насправді, існує так само 2 підходи. Скажімо так, класичний підхід, де ти прописуєш все попанельно. І тобто пишеш там сторінка 1, панель 1 і прописуєш, що на ній зображено. І так попанельно. А є марвелівський підхід, і його назвали стиль Марвел або стиль Стена Лі, тому що Стен Лі був головним редактором і, мабуть, сценаристом в якийсь момент всього в Марвел, що в нього не було абсолютно і часу, і бажання прописувати ці сценарії, і він просто зустрічався з сценаристом і казав: дивись, має бути так, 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 так. Тобто з художником він зустрічався і розказував, і просто окреслював сюжет, а художник вже малює його. Тому, насправді, тут є і плюси, і мінуси. В чому прикол? Якщо ти пишеш все попанельно, то, ясна річ, ти все контролюєш, і твоєму художнику легше, тому що ти просто буквально йому кажеш, що робити. І він просто таки відкриває: ага, це сторінка, я її так малюю. Наступна сторінка, я її так малюю. І він може собі спокійно просто працювати. Але якщо ти прямо його так жорстко контролюєш, то у вас не виходить насправді ж творчого тандему. Тобто ти трошки його лімітуєш. Так, не даєш можливості фантазувати або проявити якісь свої ідеї. Так, тому насправді, коли я працюю з художниками, я їм завжди кажу: дивись, я от написав попанельно, це, типу, я вважаю, як з професійної точки зору, так має бути. Але якщо ти хочеш щось змінити, ми можемо це обсудити. Є якісь моменти, які от я точно знаю, що має бути 100% так. Наприклад, коли там один малюнок має бути на наступній сторінці, а не на цій, тому що він має зробити там вау-ефект, коли ти перегортаєш сторінку. Але в більшості випадків я даю свободу художнику, щоб він розкрився як митець теж. Тому що ви ж працюєте як співавтори. Але треба, щоб був меч, тому що те, що в тебе в голові, як ти бачиш цю картинку, треба, щоб і людина могла це розпізнати. Це, по-перше, ти маєш правильно донести, щоб тебе зрозуміло. І людина має це також уявити приблизно, як ти це бачиш. Тому ти максимально маєш детально все описати. Але будь готовим, що ніхто не зробить так, як ти це уявив, тому що це нормально. А от з точки зору, як працював Стен Лі, окей, типу, це не дуже непрофесійно, насправді неправильно, тому що ти дуже великий шмат роботи сценариста перекладаєш на художника. Він не має думати, як сформувати ту чи іншу сторінку. Але як згадував Джон Роміта старший, то типу, він так і казав, що спочатку мені таке здалося, що на мене перекладають роботу сценариста. Але потім я зрозумів, що мені дають таку свободу дій, що я як художник набагато краще розумію, як ту чи іншу річ зобразити на сторінці, ніж будь-який сценарист.
Тому що він знає, як працювати з художником. Тому, бачите, і плюси, і мінуси. І з Марвела, як ви знаєте, вийшли геніальні просто художники, окрім Роміти, Джек Кірбі, Стів Дітко, які працювали так само, як і сценаристи, теж дуже добре. Тому от такі от... Може, це, до речі, і дало можливість, що художники могли проявити свою фантазію, проявити свій хист і розкритися, зробити себе ім'я, тому що в кожного своя мальовка, своє там позиціювання кадрів, навіть ракурсів, за якою ви можна считати, а це цей художник, бо в нього така стилізація. Може, завдяки цій свободі в нас з'явилася велика кількість імен, які наразі знають. Саме так, я думаю, так і сталося. Так. Тому от такий підхід. Я все ж таки за класичний підхід, як я вже сказав, тому що я вважаю, що ти, якщо ти сценарист, ти зроби свою роботу професійно, пропиши все, але не контролюй художника. Отак от. Обговори з ним, які моменти ти вважаєш ключовими, і дай йому побути теж митцем. Тому що я працював з різними художниками, і одним подобалось проявляти. Наприклад, другий випуск «Сонценосців» ми вже зробили з Валентином Колонтаєм. І він проявив себе як митець на дуже високому рівні, тому що він багато від себе доклав туди. Я не посмів би йому взагалі ніякось лімітувати. Але були художники, які казали, що зі мною, з моїми сценаріями так класно працювати, тому що я так детально все прописую, і, типу, це класно. От так от. Дивись, я в напрямку перекладів взагалі не орієнтуюся. Може, ще щось можу попитати стосовно саме творчості, бо мені це близько. Ну, ті, хто слідкує за мною в Твіттері, знають, що я теж свій час колись писав комікс, і пишеться це проект довгого будівництва, потім якось тобі розповім. Але не суть. В мене є декілька питань від колеги-перекладача. Це, до речі, також мій колега по Ютубу, Дарк Валерійович. Я в нього запитав, йому як перекладачу, що було цікаво дізнатися в тебе. Я зараз тобі озвучу його питання. Так, перше питання. Як ведеться робота над адаптацією лексики, якщо окремого словника ще немає і доводиться бути першопроходцем? Тут включається саме вже письменник, мабуть. Ну, тобто, окей, як перекладач, ти маєш бути професіоналом в тому плані, що тебе не має бути видно, в принципі. Ти маєш передати все, що хотів написати автор, і відобразити те, що автор задумував, і донести до читачів той же самий не тільки текст, не тільки твір, а той же самий експірієнс, який які відчували читачі в оригіналі. Так. Тому, насправді, я завжди кажу, що окей, типу, власні назви не перекладаються, якщо ви пишете про наш світ. Але якщо це фентезі, фантастика, власні назви мають перекладатися. Типу, коли був дуже великий срач на тему, як перекладати там імена супергероїв, це не імена, це псевдоніми. Тому, наприклад, той же самий Бетмен, насправді не має бути Бетмен. А що, мертвий басейн? Чи я? Ну, мертвий басейн окей, я згоден. До Дедпула то взагалі інше, окрема річ то взагалі. З Дедпулом я обожнюю працювати по тій причині, тому що, по-перше, з ним весело завжди працювати, і з ним надзвичайно складно працювати. По-перше, тому що він постійно несе якусь діч. І ще треба якось адаптувати, бо вона все ж таки локальна до того регіону. А в тому то й прикол. Коли я працював вперше над Дедпулом, мені сяйнула така думка, що я просто... Ну, типу, я за неї схопився, і, типу, я її презентував мальопису, і вони сказали, що так, ця думка має місце. І з цієї думки я, в принципі, вибудовую всі свої стосунки з Дедпулом подальші. Тому що думка така, якщо цей персонаж знає, що він в коміксі, значить, він знає, що він в перекладеному коміксі. Значить, це буквально єдиний персонаж, або не єдиний, або такий самий персонаж, де адаптація жартів – це буквально він той самий персонаж, де адаптація жартів не буде здаватися кострубатим. Ну, якщо ламаємо четверту стіну, то ламаємо і повністю. Так. Про що я кажу? У «Сімпсонах», наприклад, дуже багато адаптованих жартів теж. І коли Барт жартує про Вірку Сердючку, це, звісно, смішно, але десь ти розумієш, що щось тут не так. А коли Дедпул жартує про щось наше, то, типу, він же знає, що він в українському коміксі. Тому він звертається, коли він звертається до читачів,
Типу, він звертається до вже українських читачів. Але з Дедпулом, так, ясна річ, це треба розуміти ту межу, де є, бо там багато класних жартів, які не хочеться перекладати. Адаптувати, да. І ти маєш розуміти, які жарти зрозуміють український читач, а які не зрозуміє. І, ну, типу, це не зовсім, мабуть, об'єктивно. Типу, ти ж не знаєш, який читач, з яким бекграундом він буде читати. Тобі цей жарт зрозумілий, і ти його залишаєш, а читача не зрозумілий. Або тобі це не зрозумілий, а насправді його не треба було адаптувати. Це завжди рулетка. Ну так, складний баланс. Так, але це саме з Дедпулом. Тому з іншими там творами, наприклад, у Варкрафті ми багато адаптуємо імен, назв, персонажів, тому що ну, це як імена, які мають розуміти, які мають нести певний вайб. Як, наприклад, ну, той же самий Doomhammer. Тобто ми не могли залишити його Doomhammer, тому що це, по-перше, назва зброї, по-друге, це дуже пафосна назва, яка має нести оцей от, якийсь вайб, що це щось руйнівне. Ну, символізм, що залишився. Тому, а з тим же словом Doom дуже багато приколів в те, що коли виходив Доктор Doom, то його була суперечка, що його теж треба було адаптувати, але читачі звикли до Доктора Дума. Оце, коли ми видавали перші комікси по Marvel, дуже багато було суперечок, що треба адаптувати, а що не треба, коли читачі до чого звикли, а до чого не звикли. І було дуже багато цих суперечок. А ось якраз уточнення зараз буде. От ми піднімали це питання. Яким чином перекладаються назви ігрових жанрів, якщо такі зустрічаються? І загалом, хто вважається кінцевим споживачем? Людина, яка добре знайома з іграми, або людина, яка тільки починає грати? Чи щось посередині? І от питання, да? От ми перекладаємо ім'я. Для людей, які грають у Warcraft, для них це червона тряпка, red flag. Він же ж має бути називатися саме таким чином. Адаптація не підходить, тому що вони споживають цей контент відповідно з такими назвами. Навіть в сленгу, якщо вони спілкуються між собою, вони вказують ці імена. Для них це може бути категорично і поганим. А читач, який просто знайомиться всесвітом, він не грав ігри, для нього це буде норм. От як балансувати між цим? От яку стратегію обрати? Щось перекладається або щось не перекладається? Чи от повністю адаптуємо все? Це дуже складне питання, тому що насправді ця проблема, те, що люди звикли до одного, це дуже важко, тому що, я ж кажу, як перекладач я маю донести до людей той самий експірієнс. Типу, цього персонажа треба адаптувати, тому що от він несе вайб або якийсь сенс, і якщо ви до нього звикли, то перепрошую, типу, українських видань ще не було. З Варкрафтом, насправді, на щастя, таких срачів не було. Тобто небагато, щоб такого було, що люди казали, що не можна перекладати так. Хоча, наприклад, у нас дуже багато термінології відрізняється від звиклої людям, які там грають російською. Але ми ж не маємо базувати свої переклади на тому, що там придумали росіяни. Ми створюємо щось своє. І тому, так, я згоден, що людям, які до чогось звикли, їм важко, мабуть, це адаптуватися, але ми не будемо озиратися на те, як перекладали хтось інший. Ми робимо так, як має бути. Тобто донести суть того, що відбувається, а не в якому форматі воно передається. Тому я противник півмір. Якщо ти щось перекладаєш, а щось не перекладаєш, то це вже якась каша. З Варкрафтом, я ж кажу, насправді, на щастя, таких сильних срачів немає. А з Варгамером там завжди постійні срачі. Там великий лор, і я не знаю, наскільки це я розумію, наскільки складно його. Тим паче, великий лор і велика кількість є творів, які можуть також суперечити один одному. І це якось ще потрібно поєднати. Так, тим паче там реально дуже багато власних назв. І спочатку, коли Мольфари мені запропонували курувати проєкти, вони запропонували мені і Warcraft, і Warhammer. Я погодився, я думав, що в мене вийде. Але в мене не вийшло, бо, по-перше, коли Warhammer вже починав видаватися, я вже був на війні, і тому я зразу сказав, що я не можу цим займатися. Warcraft вони за мною залишили, а на Warhammer знайшли ще одну. Тобто, знаходячись у лави ЗСУ, ти також займався перекладацькою діяльністю? Так, в лавах НГУ. НГУ, перепрошую.
Ну, так, трошки. Ми можемо зараз я про це розповісти, але я не... Це те, що тримало мене так на плаву. Щоб закінчити думку, то з Варгамера там постійно ці речі, і чому я так само зрозумів, що дуже добре, що нас розділили, тому що там надзвичайно багата робота, саме з адаптації теж. І буквально от мені вчора казали, що той чи інший момент в тому перекладі, я не зрозумію, навіщо це все робили. Але прикол в тому, що багато читачів насправді потім якось звикають, і якщо вони навіть були спочатку проти, то вони звикають. Тому що ми пояснюємо, чому. Ми буквально пояснюємо, чому ми зробили так і так, щоб зберегти той експірієнс. А на ваше запитання, то так, власне, робота над Варкрафтом була дуже складною, тому що постійно були якісь трабли в плані, що спочатку мені запропонували, я вже був дуже-дуже щасливий, але з Бліззардами і, в принципі, з американцями дуже довго постійно це все обговорюється. І з Бліззардами контракт обговорювався 1,5 року. Я 1,5 року чекав, коли нарешті почнемо над цим працювати. І коли я почав працювати, там багато ж книжок, ми розділили там з іншими перекладачами, з моєю командою. І я перекладав книжку «Останній вартівник». Я переклав її довго, тому що там дуже класний і цікавий авторський слог у Джефа Граба, автора. З ним було важко працювати, але цікаво. І водночас, насправді, те, що я багато переклав серіалів, коміксів і нехудожніх книжок, це була моя перша художня книжка, яку я перекладав. Тому я поставився до неї дуже так з пієтетом, мабуть. І коли ми вже закінчили всю цю роботу, я вже почав перекладати там іншу книжку, наступну «Припливи пітьми». Вона була на редактурі, я переклав вже наступну книжку, і після того, як закінчили ми роботу і віддали в друк «Останнього вартівника», ми віддали його 23 лютого 2022 року у Харківську «Фактор Друк». Це день до війни. І наступного дня Харків бомблять, все бомблять, я йду в частину, тому що я завчасно підписав контракт резервіста з 9-м полком оперативного призначення НГУ у Запоріжжі. Я вже з першого дня ж пішов на службу. І якось було ясно, що це все трошки відкладеться. І перші кілька місяців всім було не до того. Всі розуміли, що робота поки припиниться. Тим паче, ще один перекладач, який працював над Варгамером, він теж пішов служити. Тому мольфари все абсолютно зрозуміли. І насправді мені дуже допомагали на службі. Я хочу подякувати і видавництву Мольфар, і Geek Journal, і Дарусу, і багато моїм іншим друзям, які допомагали мені там зі снарягою і з усім цим. Мольфари мені дуже класно снарягу підганяли. І коли вже пройшло десь кілька місяців, і стало зрозуміло, що війна вже це надовго, то мольфари почали збирати там всіх знову докупи, хто куди розбігся, і питати, чи продовжуєте ви робити. Я їм дуже вдячний, що вони не сказали мені, служи далі, а ми без тебе якось Warcraft, тому що мені було б дуже, дуже сумно, я так довго чекав Warcraft. І тому я продовжував свою роботу як куратор, вичитував інші переклади, а свій переклад в чому була проблема з «Припливом пітьми»? Я роблю спочатку повністю чорновик, а потім його перечитую і підправляю, і оце вже мій готовий переклад. Так от чорновик я «Припливи пітьми» написав, а це ще не зробив, не вичитав, тому я не міг віддати його редактору. І десь вже ближче до осені, коли я трошки вже адаптувався до війни, адаптувався до служби, я почав займатися вичиткою. В бліндажі сидів з телефону, це все вичитував і, в принципі, підготував його для редактора, відіслав. Оскільки я став оператором Mavic 3, мені підігнали ще ноутбук, тому що на ньому я передивлявся відзняті
розвідувальні відео. А коли я не працював, тобто ми працювали кожен день, з раннього ранку до вечора, потім ввечері ми це все передивлялися, і в мене десь перед сном було кілька буквально годин, щоб можна було трошки відпочити. Я їх якраз присвячував тому, що я перекладав наступну книжку «По той біч темного порталу». Перші 4 розділи цієї книжки, вони перекладені, власне, на фронті, на Запорізькому напрямку, під Василівкою. І деякі книжки там відредаговані. Коли я вже переклав 4 випуски, в принципі, зрозумів, окей, що так жити можна, так працювати можна. Мені прислали вже відредагований редактором «Припливи пітьми», і я почав вичитувати його правки. Тому що я і правки дивлюся, і там з чим погоджуюсь, з чим не погоджуюсь. Після цього воно йде на коригування, після коректора воно вже йде на друк. Або зараз ми вже після коректора ще цим даємо бета-рідерам, і вже після них тоді вже на друк. І контрольна група. Так. Тому що, знову ж таки, завжди десь якась хибодруг буде. Око вже замилене, ти можеш просто цього не побачити. Так, і от я вичитував його, теж на це дуже багато часу пішло. І дуже, я пам'ятаю, був момент, коли мені залишалося буквально 10 сторінок, щоб довичитувати його. І я міг би його віддавати вже на коректуру. Але я був дуже втомлений і не міг це вичити. І думаю, окей, завтра дочитаю. Буквально це був вечір, завтра дочитаю. І це було 2 березня 23-го року, а 3 березня наступного дня я отримав важке поранення. Мені дуже сильно пошкоджені були і ноги, і ліва рука, і половина обличчя. Цю руку мені пришивали назад. І, в принципі, я трошки втратив працездатність на кілька місяців. Тому це так, ці 10 сторінок буквально залишилися висіти поки цей. Але, ясна річ, мольфари все зрозуміли. І коли я вже трошки оклигав, я був на лікарняному, я був вдома, я почав далі це все робити. Особливо, коли я вже зрозумів, що спочатку це було важко, тому що я не хотів звикати додому. Я розумів, що якщо зараз звикну додому, а мене знову висмикнуть на фронт, то це буде надзвичайно важко. Але що довше йшов час, мені більше операцій. Я розумів, що по ходу нікуди не повернусь. І, в принципі, я почав далі перекладати, далі це все. Я закінчив вже ж «Припливи пітьми», закінчив «По той біч темного порталу». «По той біч темного порталу» став частиною, в принципі, моєї реабілітації, тому що в мене ці пальці не працювали після того, як мені пришили цю кисть. І одне око не працювало. Я отак одним оком дивився і намагався хоча б одним пальцем друкувати, і потім, в принципі, більш-менш вже друкую всіма. Тобто ця книжка стала для мене як частина реабілітації. Тому отак. Я не знаю, у мене просто немає слів, чесно сказати. Тільки наскільки сила духу у вас продовжувати реабілітація. Боже, я вже все. Це насправді навпаки було настільки як сила духу, як оце все навпаки тримало від того, щоб на фронті не поїхати дахом. Тому що якщо ти тримаєшся за якусь цю ниточку, яка з'єднує з тебе з цивільним життям, з улюбленою роботою, це те, що дуже допомагає. Тому це було настільки, як я намагався себе, як те, що мене підтримувало навпаки. І насправді я дуже багато спілкуюся з іншими ветеранами, і дуже багато хто дивується, що я так швидко адаптувався назад до цивільного життя. Це було непросто, але те, що в мене була кохана моя дівчина, зараз наречена, а те, що в мене була улюблена робота, і ще я з Оріхова кота привіз, це все допомогло мені дуже швидко адаптуватися. І я розумію, що це те, чим я хотів. Я розумів, що я прийшов до того, чим я хотів все життя займатися. Я нарешті перекладаю ті речі, які я дуже хотів перекладати. Я розумію, що якщо я там не загинув, то мені нарешті треба все-таки написати багато чого, що я задумав. І тому, я розумію, що не дарма, мабуть, я не загинув.
А наступні декілька питань – це буде порада. Але я хочу розділити. Порада для перекладачів або сценаристів, які тільки починають свою діяльність, і порада окремо саме для письменників, які тільки хочуть розпочати якусь свою творчість. Ось, давай почнемо саме з перекладачів і сценаристів. От які найчастіші проблеми були, які також можуть виникати саме у новачків, і на яким потрібно звернути увагу у процесі роботи, або навпаки там не фокусуватися, а працювати далі. Ну, щоб в мене все погано, я не буду перекладати, мене знову покатали на шакалічому на Дієвидловій війні. Мабуть, найголовніша порада буде для обидвох категорій і, в принципі, для людей, які працюють вдома. Майте дисципліну. Тому що коли я тільки починав працювати як фрілансер, то мені було насправді важко себе дисциплінувати в тому плані, що от зараз я працюю, а не сиджу десь там у Телеграмі, не втикаю в якісь інші або фільми, це все. Типу, ти маєш розділити час на відпочинок і час на роботу. Ти сам собі начальник. Якщо там десь на роботі ти завжди під контролем іншого начальства, то тут ти сам собі бос, і ти маєш бути собі найжорсткішим босом. Тому контролюй, щоб ти на роботі займався роботою. Це перше. По-друге, з перекладом, ну так само, типу, розумій, мабуть, треба бути до себе максимально жорстким в плані дисципліни, але в плані якогось робочих факапів будь до себе іноді трошки поблажливішим. Не варто вважати, що якщо ти там наробив якихось косяків, то все, ти ж найжахливіший перекладач на світі. На щастя, в тебе є редактори, які завжди тобі допоможуть. І будь в цьому плані довірливим до редакторів і поблажливим до себе, що кожен може зробити помилку, не варто на ній зациклюватись. Але водночас, я даю дуже контроверсійні поради, розумій, де редактор неправий. Коли ти перекладач-початківець, то ти можеш стати надто довірливим до редакторів і надто погоджуватись на всі його правки. Але, на жаль, дуже часто редактори теж туплять і не розуміють того, що не розумієш ти. Тобто ти маєш бути максимально занурений у цей твір. Ти маєш максимально розуміти якісь підтексти або відсилки, що теж дуже важко, коли ти багато відсилок. І якщо ти знаєш, якщо ти впевнений, що то ти правий, а не редактор, то відстоюй свою позицію. Да. Не будь надто самовпевненим в собі, але будь впевненим. Тобто тримай цю золоту середину. Ох, це складно. Самовпевненим, не самокритичним, а от середину. Так, це складно, але треба розуміти. Ну і нічого ніколи не буде ідеально. На щастя, є додруки, коли можна щось змінити постфактум. А так, щоб бути гарним перекладачем, мабуть, треба споживати багато англомовного контенту, тому що ти завжди маєш відточувати оцей свій скіл розуміння англійської мови. Це все тут дисципліна і практика, це, мабуть, все найголовніше. А письменникам? Письменника дисципліна ще важливіша. А як же там музи немає? Нема такого. Стівен Кінг ідеально написав, що якщо ти хочеш бути письменником, ти маєш робити це професійно. Ти маєш так, спочатку зрозуміти свій темп, тому що от є Стівен Кінг, який сідає зранку до вечора, пише і йде відпочивати. Є Брендан Сандерсон, якого шикарний взагалі, мені теж він дуже подобається. Він йде на 2 заходи. Тобто він просто спить там собі скільки влізе, до 11, до 12, потім сідає, працює 4 години, потім іде, відпочиває, проводить час з дітьми, з дружиною, а потім ще вночі пише ще 4 години. Тобто, насправді, немає ідеального і, знову ж таки, для всіх цього методу працювати. Ти сам маєш розуміти, який для тебе метод є найкращим. Ну і, в принципі, теж, насправді, читай інші книжки. Типу, ти маєш розуміти, як побудований сюжет.
як будуються персонажі. Без практики ти цього не зрозумієш, звичайно, але без теорії теж. Теорія, насправді, у того ж Брендона Сандерсона дуже хороші ці лекції з точки зору побудови сюжету, побудови історії. Але насправді ти і без лекцій це зрозумієш, якщо просто ти дуже любиш книжки, фільми, там, серіали. Так чи інакше, якщо ти їх багато споживаєш, то ти зрозумієш ті чи інші моменти, які працюють або не працюють. Ну, якось так. В принципі, знову ж таки, це немає, мабуть, якоїсь ідеальної поради для всіх. Тобто, не картай себе, якщо ти не можеш нічого придумати ідеально, нового, але просто пробуй. І найголовніше, намагайся писати постійно. Тому що це теж частина з твого скілу. Ти робиш чим частіше, чим більше ти щось робиш, тим більше ти це відточуєш. Це як у грі Sims. Коли ти Сіма на якусь роботу відправляєш, чим більше він її робить, тим в нього більше прокачується скіл. І так це і є. Це і в житті так само є. Зрозуміло. І наостанок, як завжди, ми даруємо подаруночок нашому гостю. Я завжди кажу, що ви дивилися на це і згадували, на що я сюди прийшов. Риторика не зміняється. Будете дивитися, будеш дивитися, і на що я прийшов. Порадив пан Рандарус, сказав, що то темний персонаж. Я дивився, в принципі, на ще з Варкрафта, але Шерлок. Це Шерлок. Це якраз як ти споглядаєш на всі тексти, вишукуєш. Я думаю, це буде набагато краще. Дуже вдячний. Друзі, дуже вам дякую, що ви долучилися до сейшну. Якщо у вас є питання стосовно перекладацької діяльності, ви обов'язково можете завітати на сторінки Дениса та задати питання. Також обов'язково підтримуйте наші книжки, наші комікси. А якщо у вас є стимул щось написати самостійно, пишіть, і це 100% у вас вийде. Дякую ще раз за перегляд. Обов'язково залишайтеся з нашим каналом та слідкуйте за наступними випусками. Бувайте. Па-па.